Дорогі батьки, дорогі абітурієнти, у цей ключовий час один спосіб нашого захисту, нашого свідчення є показати, що агресор і його війна не може перекреслити наших надій, нашого покликання, наших можливостей і талантів. І тому я заохочую вас поступати на вище навчання, підтримати своїх дітей у цьому прагненні. Не вагатися, вчитися, готуватися на майбутнє, бо майбутнє є. Наш народ пережив ще не таке. Патріарх Йосиф, засновник нашого університету, 18 років був в концтаборах і, маючи 71 рік, створив університет для вас, для нас. Цей університет вас чекає. Чекає вас Україна, чекає вас світ. Приходьте, вчіться і укрилені служіть світові і Україні. Ви надто потрібні, ви надто цінні, щоб якась війна, якась суматоха, якийсь ворог людського роду перекреслював ваше покликання і Господні плани для вас. Нехай Господь благословить. Слава Ісусу Христу!